N03. Значить, різна глибина. Це завершення робіт по мосту Зайнячини. Ви знаєте, що ми там проїзд дали, міст фактично відремонтований, але там є суттєві роботи, які треба завершити для того, щоб бажати об'єкт закінчення. Значить, це ремонт дороги Чернівці-Заставна. Ви також і прекрасно знаєте, у нас там теж проблеми, і фактично там дороги нема, тому ми просили і наполягаємо на тому, щоб дали виділені кошти для того, щоб ми хоча б там почали з 8 кілометрів дороги, ми запланували в ремонт. Далі у нас є дуже велика проблема по Путильському району, це два мости Востока, які не добудовані ще з періоду паводків 8-го року. Ви знаєте, що там рух сполучення з Путильським районом здійснюється зараз по двох сарновських металевих мостах, які, на жаль, не розраховані на ті навантаження, які є. Вони були як тимчасові, ставились на один, максимум два роки, але вже працюють вже шостий рік, і вони не відповідають цій потребі. Тому ми планували близько 40 мільйонів гривень на мості в Ростоках для того, щоб все ж таки дати там проїзд по вже капітальній будівлі. Міст Сторожинці. Автомобільна дорога Сторожинець парк, ви також знаєте, паводком 2010 року був знесений міст. Ми почали в минулому році там роботи, скажімо, підготовчі всі роботи виконані. На цей рік 10 мільйонів гривень планували туди для повного завершення цих робіт. Дуже багато ми планували ще крім того. Да, крім того, я хотів сказати все ж таки два слова, що ви в першу чергу ми хотіли приділити увагу і планували приділити увагу нашим центральним дорогам, київським, на київський напрямок. Стрива на Мамаївці, перша категорія у нас там. І дуже скільки приблизно близько 30 кілометрів, 40 кілометрів доріг планували зробити, вирівнюючи шари, поверхневі обробки, щоб дозволити принаймні підтримати дорожче на декілька років в належному стані. Але, на жаль, маємо те, що маємо.